Під час розгляду справи представник позивача Валерій Муж надав суду документи, які, за його словами, підтверджують невідповідність проектної документації містобудівним умовам та обмеженням. У них не враховано даний багатоквартирний житловий будинок, який знаходиться по вулиці Київській 5Б, місто Тернопіль. Ми вважаємо, що в даному судовому розгляді є необхідним встановити той факт, що даний багатоквартирний житловий будинок існує в натурі, на місцевості, його будівництво розпочато. Тому на підставі статті 81 Кодексу адміністративного судочинства України просимо суд здійснити огляд даного будівництва даного багатоквартирного житлового будинку по вулиці Київській 5Б в місті Тернополі за його місцезнаходження. Представник відповідача, а це комунальне підприємство міської ради «Тернопільміськтеплокомуненерго», просив суд відмовити. Не можу брати до уваги дане клопотання у зв'язку з тим, що об'єкт не введений в експлуатацію, відповідно так відсутні правоустановчі документи на нього. Невідповідність містобудівної умови обмежень не є предметом даного спору, а так відтак вважаю, що дане клопотання є окремим предметом спору, а відтак вважаю, що дане клопотання не підлягає задоволенню. На відхиленні клопотання наполягали представник відділу архбудінспекції Оксана Зушман та юрист підприємства теплових мереж Антоніна Решетуха. Заперечую проти задоволення даного клопотання, оскільки вважаю, що відсутня необхідність для обстеження доказів на місці, а саме виходити на місце будівництва вулиці Київській 3С, 5Б. Оскільки, по-перше, це просто не дасть зовсім жодного результату для розгляду даної справи, і позивач подає це клопотання з метою затягування самого процесу, що вважаю порушенням кодексу адміністративного судочинства. Заявлене клопотання стосується іншого предмету спору, аніж який є предмет спору в даній справі. Заслухавши аргументи сторін, суддя Любомира Сливка оголосила рішення. Силу вимог статті 81 КАС в задоволенні вашого клопотання відмовлено. Однак, враховуючи, що слухається в порядку КАС, суд зобов'язує сторону відповідача надати в підготовче судове засідання інформацію щодо наявності чи відсутності вказаного житлового будинку, ступінь його готовності. Юлія Мамчак розповідає, судові засідання щодо скасування декларації на початок будівельних робіт для котельні на вулиці Київській 3С тривають уже рік. В містобудівних умовах і обмеженнях, які видавали для цього об'єкту, не був врахований дім, новобудова, який дуже близько, біля 30 метрів, розміщений від котельні. Оскільки в містобудівних умовах ані котельні, ані дому ці об'єкти не вказані, в нас була підстава показувати, що документи зроблені неправдиво і неправильно. Зараз ми ознайомимося з документами і будемо шукати нові підстави для того, щоб оскаржувати документ про готовність об'єкта. Крім того, хочу зазначити, що ми пропонували, оскільки нам не вірили ані представники міської ради, ані «Тернопільтеплокомуненерго» виїзне засідання. Проте нам його не задовольнили. Ну що ж, будемо тут доводити в суді, що документи реально підробні і ним стоїть. Незадоволення нашого клопотання про проведення огляду нічим на даний час нам перешкоджає доводити певні обставини чи певні факти, оскільки ми долучили інші докази до матеріалів справи. Любов Гадомська, Андрій Бодак, новини.